Ну, а поки глава Нацбанку розмовляла з пікетниками, у Верховній Раді взялися вирішувати питання охорони здоров'я. Народні обранці дозволили реорганізувати медичні заклади у комунальні та казенні некомерційні підприємства. Інше питання порядку денного – це законопроект про ринок електроенергії. Про останні парламентські новини дізнаємося від Ганни Камінєвої. Вона якраз на зв'язку зі студією. Ганно, добрий день, вам слово. Вітаю, Олексій. Дійсно, зараз депутати розглядають у другому читанні законопроект про ринок електричної енергії. До документу парламентарі подали аж понад 1000 поправок. Саме їх зараз якраз і обговорюють. В профільному комітеті вже заявили, що скандальна норма про встановлення так званого зеленого тарифу від спалення сміття з цього документу виключена. Це буде питання врегульовуватись окремо. Ну, а з приводу вже прийнятих законопроєктів, так, дійсно, сьогодні депутати дозволили реорганізувати медзаклади в некомерційні підприємства. За таке рішення проголосувало 280 парламентарів. Згідно з цим законом, також буде створена мережа більш автономних і самостійних комунальних та державних лікарень. Цим законом ми пропонуємо дати поштовх для запровадження нових, більш ефективних форм господарювання в охороні здоров'я, надання закладам охорони здоров'я фінансової та управлінської автономії для забезпечення ефективного використання фінансових, матеріально-технічних та кадрових ресурсів. Цим законопроектом повністю пряма заборона приватизації державних і комунальних лікарень. Цим законопроектом створено спостережні ради, які будуть контролювати активність і свободу дій адміністративну і фінансову головних лікарів. Тож давайте нарешті змінимо принцип фінансування і запровадимо оплату за медичні послуги. Також депутати сьогодні планують розглянути законопроекти про детективну діяльність, про захист працівників передпенсійного віку, а також потурбуються і про переселенців. В порядку денному таких законопроектів три. Один з них стосується саме безкоштовного харчування в школах дітей-переселенців. Студія. Ганно, дякую вам за докладну розповідь. Це наша кореспондент Ганна Камінєва. Вона працює у Верховній Раді і щойно оглянула першу частину парламентського дня.